Якщо ця постанова буде оскаржена в ЄСПЛ, яка його перспектива? Ви знаєте, наша прокуратура стільки наробила гріхів, що за цю постанову, яка фактично не була виконана, можна навіть не говорити. Взагалі Європейський суд оцінює і конкретно те, що записано в документах, тобто наявність у підозрі достатніх доказів підозрювати, аргументів підозрювати конкретну особу. І так само ЄСПЛ оцінює контекст, він бачить цей контекст. От якщо подивитися на підозру, яку вручили Петрові Порошенку, то ми бачимо, що вона не є аргументованою. І, звичайно, було б дуже правильно, якби суддя Соколов визнав, що підозра не є аргументованою, а відтак відмовив у задоволенні клопотання прокурорів і не застосував жодного запобіжного заходу. Натомість він вирішив і Богу не помолитись, і лоба побити. І захід застосувати мінімальний, але й підозру не визнати такою, що неспроможна. Як він тоді в мотивувальній частині обґрунтує те, що він з такою тяжкою нібито статтею в підозрі вживає тільки такий захід м'який, який прокурори просили взагалі максимально тяжкий захід? Ну, почитаємо, що він напише. Незалежно від того, що він напише, в нього з таким рішенням немає способу сформулювати судове рішення, яке не буде критиковане Європейським судом, коли суд розглядатиме скаргу Порошенка, якщо така скарга буде. Скажи, будь ласка, Валя, а скажи, будь ласка, якщо ця скарга буде подана, чи має вона шанс на невідкладний розгляд? Бо я її виграв. Дякую тобі, через 2 роки перебування в тюрмі. А от чи може бути така справа, яка електризує все українське суспільство і збуджує в міжнародну громадськість, бути розглянута як невідкладна? Вона буде розглянута доволі швидко, я так здогадуюся, але все одно це тривалий час. Важливо не тільки отримати на руки рішення Європейського суду. Важливий європейський контекст, в якому все це відбувається. От що ми зараз маємо? Ми зараз маємо, що якщо орієнтуватись на практику Європейського суду, то Україна вже здавна знана у практиці порушення статті 18 Європейської конвенції, тобто використання інструментарію кримінального права задля якихось політичних інтересів правлячої партії, влади конкретної. От це величезний гріх, бо він свідчить про те, що а. вибирають недостойну владу, б. немає судів, які би цю недостойну владу могли приструнити. А якщо немає судів, то це означає, що держава умовно правова, що інвестиції сюди не підуть, що держава взагалі-то така, до якої треба приглядатися, а не просто з нею мати справу, дружити і так далі. От цей європейський контекст надзвичайно важливий. У нас Росія відзначилася порушеннями 18 статті конвенції. Колись давніше відзначилась Молдова, але тільки однією справою. Україна вже 2 справи має. От якщо ми подивимося сьогодні, уже європейська спільнота бачить повторення практики кримінального переслідування з метою подолати політичного опонента. А тут додасться ще одна складова. Петро Порошенко є народним депутатом і лідером фракції. Застосовуючи до нього незаконне переслідування, влада тим самим порушує мої права як виборця. Тобто я голосувала, обрали до парламенту партію і особу, за яку я голосувала, а тепер влада обмежила моє право реалізувати свою владу через представника тим способом, що вона представникові сказала сидіть в Києві, нікуди не рухатися. Окей, і останнє, якщо можна, дуже коротко, Валя, бо ти вела також справу і про захисту сім'ї Георгія Гонгадзе, і ми всі пам'ятаємо, що там був ключовий момент записи, так звані плівки Кучми, який давав певні вислови в ході цієї справи щодо покійного журналіста.
І ці вислови були настільки різко негативними, що багато хто пов'язував, що через це можна притягнути до відповідальності Кучму. Скажи мені, будь ласка, якщо я пам'ятаю, тоді спочатку український, а потім європейський суд визнав це, ці плівки недопустимим доказом через те, що вони не мали дозволу суду на запис. В цій справі Порошенка 90% із 8 томів, які йому вручили перед судом, складають нікому невідомі диски, на яких є голос, схожий на голос Медведчука. Але жодного рішення суду про такі записи, або жодного рішення навіть суду про виїмку цих дисків я ніде не бачив. Скажи мені, як це буде розглядатися в ЄСПЛ? Якщо можна коротко, бо в нас генерал Я думаю, що це навіть в українському суді не буде серйозно розглядатися. Це взагалі ці записи, це просто... трагікомедія для України. Немає жодних спроможних доказів, заявлених у підозрі. Вся підозра побудована на висновках автора підозри, які надзвичайно сумнівні. В підозрі є або загальнодоступні офіційні документи, які ніхто ніколи не приховував, і вбачити склад злочину в цих документах просто неможливо. Дякую, Валя. І посилання на записи, які взагалі до діла не мають жодного стосунку і не можуть бути використані як докази. Окей, дякую. Дякую, Валя, що з нами. І обов'язково ще будемо спілкуватися, бо боюсь, що це кіно надовго.